Так, у нас сьогодні в роботі Solar Invector на 10 кВт. Значить, вигоріли транзистори по входу і вигоріли транзистори по зарядці. По зарядці 20 штук. Зняти удобно. А от по високому достати ні до чого нереально. Ну, за допомогою ось такої отвертки можна добратися, не випаючи ні релюшки, ні конденсатори.